Доброго дня, друзі. Це YouTube-канал «Ми Україна» і це «Лінія фронту», спільний проєкт, підготовлений командою телеканалу «Ми Україна» та військовим телебаченням України. У студії Богдан Машай та Олександр Візгін. Це і я відповідаю. Ми розпочинаємо свою роботу, наша перша рубрика «Лента за лентою». Так. Отже, великий обмін полоненими. 130 захисників повернула Україна з російського полону. З них 23 прикордонники, переважна більшість з них потрапили в полон в Маріуполі. Але були також такі, хто воював до полону на Донецькому та Луганському напрямках. Ось ми бачимо кадри зустрічі хлопців і дівчат на нашій території. Так, безумовно, радість бачити ці кадри і розуміти, і бачити цих змучених людей, які повертаються додому. Це, вочевидь, перший дзвінок до родичів за тривалий час. Всі вони виглядають приблизно однаково, мені здається, люди, які повертаються з полону, і, на щастя, вони вже на своїй землі. Але пам'ятаємо, що Росія депортувала понад 500 000 українців, і ще майже 3,5 тисячі цивільних та військових перебувають у російському полоні. Це дані, які озвучив український омбудсмен Дмитро Лубінець станом на 24 лютого. Тому сподіваємося, що всі ці люди якнайшвидше опиняться вдома у себе на батьківщині. Україні! Слава! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Вітаємо вдома! Ну, бачимо, що бойового духу, принаймні, хлопці і дівчата не втратили в полоні. Втратити його, я думаю, в жодному полоні жодної країни світу навряд чи хтось зможе від них такого добитися. Тим часом на фронті хлопці продовжують, не знаю, чи можна вважати це розвагами, але розваги ці надзвичайні. Суміщати корисне з приємним. Так, тому що деякі операції, які виконують наші бійці, здається, що ну дійсно треба якусь таку хитрість мати, але зараз не про цю хитрість. Тут насправді відео, яке показує, як відбуваються бойові будні на території зіткнення поблизу Бахмуту. І на цьому відео снайпер-аеробомбер із 30-ї окремої механізованої бригади накидує окупантам. Таким чином був знищений розрахунок ПТРК, який ховався десь у лісі, який поводився достатньо так провокуючи. Ну, вочевидь, вони не знали, що у дрона є боєкомплект, думали, просто він для спостереження, і почали тикати їм там всякі жести недобрі. А ну, принаймні, ми бачимо, що якщо комплекс протитанковий не повністю знищений, то він суттєво пошкоджений, адже контейнер з ракетою просто відлетів після вибуху спускової установки. Ну, оце от вони демонструють нецензурні жести, і є слово, яке, мабуть, треба було б запікати в ефірі нашої програми. Але я скажу так, до ви пендрювалися, ці хлопці. Так, ну і далі не настільки, точніше, більш жваве, я б сказав, відео. Зараз нам його покажуть, я сподіваюсь. Дрон «Камікадзе» від підрозділу К2 54-ї механізованої бригади. Ось ми бачимо, як він знайшов танк на полі бою. Він не просто його знайшов. Він його наздогнав і ідеально залетів цьому танчику. Як пояснили в підрозділі в своєму дописі, відстань була далеченька, у дрона сідала батарея, оскільки це дрон «Камікадзе», і ось тут був танк ще й з відкритим люком. Я поясню, чому часто на бронетехніці їздять з відкритим люком, тому що вважається, якщо люк закритий і буде влучання якогось кумулятивного снаряду, типу навіть з РПГ звичайного, то вся ця енергія, яка через дірочку пробиту зайде, вона залишиться в танку, ну, відповідно, температура, тиск і екіпажу буде набагато гірше, ніж при відкритих люках, коли все це може вийти назовні. Тому часто їздять отак, але ми бачимо, що наші хлопці скористалися і запустили цього дрона просто в відкритий люк командира екіпажу. Навряд чи командир вижив, ми там бачимо його голову в останньому кадрі перед тим, як дрон вибухнув, танк потребує ремонту, очевидно, за повідомленнями хлопців. І тактика потребує перегляду з відкриванням цього люку, враховуючи можливості сучасної зброї, зокрема дронів, які отак от вистежують прямо посеред поля, конкретно танк на ходу, я підкреслюю, і влучають йому в люк. Так що навіть сучасною технікою не кожен зміг би таке зробити, тому варто відзначити вправність наших хлопців.
Наступне відео демонструє спроможності російського військово-промислового комплексу. Я нагадаю, наші братушечки люблять розповідати про те, що у них є якась суперзброя. Зараз вони її привезуть на фронт, і це там поміняє хід війни, чи я не знаю, що, з якою метою вони намагаються нам це нав'язати. Але от таке диво техніки на якомусь гусеничному шасі приварена. Це якісь зенітна зброя, я розповім, що це таке. Це корабельна зенітка. Зенітка, так. Спарена, там два автомати стоять, ну, гармати-автомати, 25 мм калібром. Її розробка почалася ще в 40-ві роки минулого століття. І якщо я не помиляюсь, на озброєння вона потрапила в 1953 році. Але для кораблів вона робилася. А тут ми бачимо так званий МТЛБ. Це такий багатофункціональний гусеничний тягач, дуже легенький, з суто умовним бронюванням. І, чесно кажучи, як буде пересуватися вся ця конструкція, мені важко собі уявити, оскільки центр ваги, вочевидь, там дуже сильно зміщений від проєктних показників. І, ну, будь-яка нерівність на дорозі може, ну, на мою думку, легко привести до його перевертання. Може, з Москви спаляли. Ну, виглядає це дуже поплавали, дивно. Поплавали аквалангісти і дістали хоча б зенітку з того борту того корабля. Я нагадую просто, що росіяни вбухали, у них же ж реформа військових сил, зокрема, це була і одна із топ-тем для Путіна, який десятиліттями її робив, там кучу проєктів вони розписали, витратили десятки мільярдів доларів, щоб зараз на мотолигу прикручувати зенітку, у яких там років, ти казав? 40-х розробки, 40-х. Ну, 50-х років виробництва. І ще, що дуже важливо, якщо в ті роки, я, чесно кажучи, не зовсім говорю, там екіпаж має бути, там хтось має сидіти всередині, вона дуже важка, насправді, ця штука. Там і ж заліза купа, і боєкомплект. І якось треба цілитися. Всі сучасні, навіть гармати зенітні, вони оснащені радарами, або хоча б оптикопроційними станціями, там, де можна зафіксувати ціль. А тут, тобто, в якісь щілинки, той навідник має побачити ціль, якось навестися на неї за допомогою механічного прицілу. Ну, я вам скажу, ефективність цієї штуки, мені здається, як на так, мене, дуже сумнівна. Мені здається, так виглядає відчай. Уже до кінця першого року повномасштабного російського вторгнення. І а ще так. Він виглядає отак. Так. Як стверджують автори цього відео, це росіяни вкрали мотоблок для того, ну, звичайний фермерський мотоблок, для того, аби десь в районі Бахмуту, як стверджується, доставляти до лінії бойового зіткнення снаряди. Я віддав належне автору відео, дуже якісна картинка, насправді. Ну, знову ж таки, українські майстри дронного кінематографу для нас подарували цю документальну, я б сказав, короткометражну драму чи трагікомедію, не знаю, що це таке. Але, знову ж таки, Втора армія міра, будь ну, ласка. Я б також віддав належне представникам ворога, оскільки, ну, за їхню кмітливість, бо вони використали те, що могли використати. Але, справді, це нам дозволяє судити про те, як оснащена колишня друга армія світу, що вони змушені використовувати в мародерський спосіб, очевидь, здобуту техніку, якщо це можна назвати технікою, придатною для війни, от для того, щоб доправити щось їм потрібне до своїх передових позицій. Але це не означає, що росіян потрібно недооцінювати, попри те, що вони використовують навіть от такі ноу-хау, які ми зараз демонструємо, тому що вони продовжують тиснути на сили української оборони, зокрема на сході нашої держави, і про це більш детально будемо говорити в рубриці «Територія війни» далі. Отже, у нас, як і завжди, останнім часом основні події відбуваються на сході держави, від півночі Харківщини і до, ну, фактично майже до Запоріжжя. День за днем росіяни штурмують багатостраждальне селище Дворічне неподалік Куп'янська, де вони намагаються просунутися в бік того самого Куп'янського з його транспортними артеріями. Ось він, я вам покажу його крупніше. Бачимо тут скільки транспортних сполучень. Це автомобільні, є ще залізничні. Їм він, звичайно, потрібен, його повернути, але їм це не вдається. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, їхні атаки
атаки там лишаються безуспішними, так само як і на відтинку від Сватового до Кремінної, ну ближче до Кремінної насправді. Тут вони намагаються повернути втрачене колись Невське і колись, а восени минулого року, а також Білогорівку, яка, ми пам'ятаємо, знаменита тою сумнозвісною для них і славнозвісною для нас переправою, де були знищені десятки одиниць ворожої техніки і дуже-дуже багато особового складу. Ось вам Білогорівка, вона залишається в наших руках. Сподіваємося, лишатиметься і далі. В Бахмуті традиційно важко. Ми бачимо на карті позначено, скільки червоних стрілочок. В Бахмуті пекло, я думаю, там важко. Так, ці стрілочки показують нам напрямки атак ворожих. За повідомленнями закордонних експертів, ну, ми розуміємо, чому повідомлення українського командування доволі небагатослівні, оскільки такі речі полюбляють тишу, іноземці можуть собі дозволити трохи більше, але, вочевидь, теж не стільки, щоб зашкодити нашій обороні. Ти, до речі, якщо приблизиш Бахмут, то, очевидно, якщо вірити цій карті, ну, в цілому видно, що можна припустити, що сили оборони України за річкою. За Бахмуткою. Так, тобто росіяни поступово тиснуть на лівому березі. Ми ж відійшли за природню перешкоду, що в цілому логічно, я думаю, це абсолютно природний крок. І так, я що хотів сказати про закордонних експертів, що вони зазначають, що є всі ознаки того, що українці провели низку успішних контратак і контролюють більшу частину міста досі, попри те, що ворог не рахується з ціною, якою він хоче це місто захопити. І тут я, ну, вочевидь, погоджуюсь зі словами президента, як би це пафосно не звучало, про те, що втрата або відхід українських сил з Бахмута відкриє шлях певною мірою до наступних міст Донеччини. Тобто, яким чином відкриє? Він не відкриє одразу там до Костянтинівки чи Слов'янська, але уже будуть обстрілювати не Бахмут, і так майже зруйнований, а перенесеться увага на ці міста. І що, зрештою, все попри це, Бахмут не будуть утримувати за будь-яку ціну. Давай зараз залучимо нашого гостя, який з нами на зв'язку. У нас Павло Нарожний. Павло Нарожний, військовий експерт. Павло, доброго дня. Доброго дня. Ну, я не погоджуюсь з думкою, що там як нож в масло зайде ворог. Так, дійсно, небезпека буде для Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки. Це великі транспортні вузли, там залізна дорога, то якою доставляються, ну, ті самі боєприпаси, наприклад, особовий склад і так далі. Але їм треба пройти по дорозі, їм треба пройти там 20-30 кілометрів, то вздовж цієї дороги побудовані інженерні укріплення. Ну, це не буде легка прогулянка для ворога, це точно. Але я ставлюсь стримано оптимістично до того, що Бахмут будуть утримувати і далі, і що його не будуть здавати. А як ви вважаєте, просто дивлячись на карту, ну, дуже багато, в тому числі і міжнародних там експертів, аналітиків військових, яких я, зокрема, читаю, вказують на те, що все більше схиляються до вірогідності того, що Збройним силам України доведеться відходити від Бахмута. Але, тим не менш, попри всі ці очікування, попри всі ці прогнози і попри те, як виглядає карта, Бахмут тримається. Як ви вважаєте, за рахунок чого це можливо, окрім самовідданості українських воїнів? Ну, дивіться, карту, то що ви бачите, це неофіційна карта. Безумовно. Реальна карта, вона засекречена, її ні у кого немає. Отам оцей такий апендікс, який найближче підходить дороги, там, да, там 5-7 кілометрів, і з тієї точки можна обстрілювати, ну, тими самими мінометами можна дістати до дороги. Там постійно йдуть дії наступальні наших військ, відкидують війська. Російські маються на увазі, не дають їм можливості обстрілювати. Крім того, постачання йдуть не тільки по асфальтовій дорозі, вони йдуть по ґрунтовкам, які прокладені поруч з цією асфальтовою дорогою. Тому не так все просто і прямолінійно. Крім того, ну, ви кажете, чи тримаєтесь на самовідданості, в Бахмуті провели ротацію, планову ротацію, завели свіжі елітні війська. І ці елітні війська можуть, є що протиставити росіянам в відстоюванні Бахмута, в битві за Бахмут.
А от останніми днями перенеслося таке напруга певна. Ну, не те, щоб на Бахмутському напрямку стало менше напруги, але побільшало на відтинку між Авдіївкою та Мар'їнкою. Від Мар'їнки, ми знаємо, фактично лишилися тільки руїни, хоча й там українські військові дуже вдало обороняються. Ми знаємо з попередніх наших випусків, скільки техніки там було знищено російської. Власне, чому, на вашу думку, хотів ще додати, що з листопада в Мар'їнці немає, на відміну від Бахмута, мирного населення, тому українські військові там можуть почуватися більш вільно, не наражаючи на небезпеку цивільних людей. Чому ворог вирішив спробувати щастя на цій ділянці? Авдіївка також дуже цікава з точки зору стратегічного. Це найближчий населений пункт до Донецька, і він дозволяє за допомогою далекобійної артилерії тримати під вогневим контролем околиці Донецьку. Ну, тобто, ту саму логістику ворога нищить, і не тільки Донецьку, там вглуб території дозволяє стріляти. Тому ворог, коли відчув можливість українців бити по далеко вглиб території, за, скажімо так, те, що вони не можуть пояснити діями хаймарсів наразі, вони, я так розумію, почали боятися за Маріуполь, за глибокі тили, і почали тиснути на ті напрямки, які найближче, ну, скажімо так, найглибше знаходяться в найближче до Донецьку. От саме тому така увага зараз на Авдіївку, тому вони спробують його також само брати в котел, тому спробують обходити і атакують її постійно. І давайте отут в контексті далекобійних засобів, чи не дуже далекобійних засобів, перейдемо до Криму, оскільки ми пам'ятаємо ще Сакський аеродром доволі давно, бавовна, яка там сталася, всупереч всім очікуванням, оскільки там, якщо я не помиляюсь, за тодішніми підрахунками було близько 200 кілометрів до найближчої точки, звідки українці могли завдати хоч якогось удару. Ми регулярно чуємо про всі ці бавовни в Криму. Тамтешня влада повідомляє про роботу ППО. Українські дописувачі зазначають, що не завжди ця, як кажучи, робота ППО є вдалою. Наскільки от зараз все-таки Крим справді під прицілом українських військових? Ну, Крим завжди був цікавий, бо Крим – це, по суті, є одна величезна військова база, там, здається, аеропортів тільки 4 штуки військових, по яким треба бити наразі. І з цих аеропортів, з околиць, ну, ті самі шахіди запускають, ті самі авіація злітає, яка як бомбить наші передові, передову лінію, так і інші дії відбуваються. Тому весь Крим, він цікавий як військова ціль. Але є момент, наразі ми дістати до Криму можемо виключно безпілотниками. Безпілотниками літаючими, безпілотниками морськими, які можуть вдарити по кораблям. Але наразі це не ракетна зброя. От ви спомінали Сакський аеропорт, це Новофедорівка, це було у нас, здається, дату не пам'ятаю, це восени у нас було. Це був єдиний приклад, коли якась ракетна зброя тоді змогла достати до Новофедорівки. Ну, багато спекуляцій було, що то було за ракетна зброя. Я і сам приймав участь, скажімо так, в димовій завісі, щоб багато версій з'явилося з цього. Ну, в принципі, радник Байдена Саліван, він в якоїсь мірі відкрив цю завісу і сказав, що це була зброя українського виробництва, що ми спромогли зробити аж 4 одиниці. Ну, тут, в принципі, всі версії становляться дуже прозорими, що це була за зброя і як вона спрацювала. Да, ця атака була дуже успішна. Це був перший удар по території, захопленій території Криму. Зараз по всім практично аеродромам прилітають безпілотники. Які саме? Ну, це можуть бути стриж Ту-141 переобладнаний. Це може бути той проєкт, який анонсував Укроборонпром, безпілотні камікадзе з можливістю повернення. Я більш ніж впевнений, що вони вже є, що вони стріляють і літають. Ну, більш дрібні якісь безпілотники, які ми бачили на відео, які атакували нафтопереробні заводи на території Росії. Тобто, я думаю, там величезний спектр цих безпілотників, які працюють зараз. Пане Павло, я перепрошую, у нас дуже небагато часу, і хотів би перейти до іншого запитання, теж про Крим. Ми бачили це відео з траншеями на пляжі.
доволі дивною. Їх там багато. З військової точки зору, як на мене. Але менше з тим. Відставний американський генерал, колишній командувач сил НАТО в Європі Бен Ходжес, він неодноразово наполягав на тому, що на важливості деокупації Криму, що це буде ключовим моментом деокупації всіх захоплених українських територій. От чому, на вашу думку, цей генерал на цьому так наполягає? І чи справді це більш важливо, ніж Донеччина з Луганщиною? І чому? Це символ чи тому, що це величезна військова база російська? Найбільший продукт українського експорту – це кукурудза. Другий по об'єму і по грошам продукт українського експорту – це олія соняшникова. Вони всі експортуються морем через Одесу. Зараз ці шляхи перекриті, на жаль. У нас є зернова угода, яка там дозволяє транспортувати якісь обмежені об'єми, це вони їдуть кудись там в Африку, ну тобто відносно невеликий об'єм поставок. І це все відбувається завдяки тому, що Крим окупований. Саме тому економіка України втратила такі величезні об'єми поставок. Ну, скажімо так, не моє поле гри, там Фурса той самий може краще розказати, але об'єм експорту упав приблизно в 3 рази. І ми не зможемо нашу економіку підняти з колін, поки ми не деокупуємо Крим. Другий момент, да, це величезна військова база, з якої росіяни постійно зможуть атакувати Україну, поки ми її не деокупуємо, поки Крим не буде деокупований. Дуже вам дякуємо. Павло Нарожний, військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку. Ну і ми продовжимо, далі поговоримо про озброєння. Про ноу-хау, насправді. Мене, я теж хочу поговорити про озброєння. Ні, так ти до того часу повернеться, доки ми перейдемо до рубрики «Зброярня» і поговоримо про комплект наведення для авіабомб, який, зокрема, нашого експерта поцікавимося, яким чином зможе повпливати на хід ведення війни, а те, що повпливає, це однозначно. Отже, американська система, яка називається JDAM, або її модифікація більш просунута, JDAM-ER. Що це означає? Ну, я думаю, що англійські слова навряд чи багато скажуть більшості з глядачів. Це Joint Direct Attack Munition. ER означає Extended Range, тобто розширеної дальності дії. Це така собі оболонка, чи я не знаю, пристосування, яке навішується на стандартну мені американську схоже на светр. Авіабомбу. На светр для бомб. Щось таке. Так, можливо, на жилетку якусь. І, тобто, воно додає їй крила. Бомба стає звільно падаючою, стає плануючою. Відповідно, вона може летіти дуже далеко, набагато далі, ніж до цього. Причому там ще і система наведення, яка робить цю бомбу керованою і високоточною. І там є різні модифікації, одні з них дійсно додають крила, цей Extended Range і AR, а є ще без крил просто, які дозволяє також керовано скидати великі авіабомби на відстані до 20, ні, в мене написано навіть понад 28 кілометрів. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, з ним більше про це, ну не те, що диво, враховуючи, що воно з 98-го року на озброєнні, але такий важливий для Збройних сил України прибамбас, який дозволить, я думаю, дуже багато неприємностей окупантам принести. Олексію, доброго дня. Добрий день. Отже, скажіть, будь ласка, які можливості відкривають перед Збройними силами наявність у нас таких систем, як JDAM? Ну, це керована бомба, вона має відстань, може вражати до 72 кілометрів, вона має вагу 230 кілограмів і вона може бути удосконалена до 900, ну, більше, майже тонна ваги. Що значить керована бомба? Тобто в неї є інерційна система, тобто вона керується по заздалегідь заданій програмі, або GPS-навігатор, тобто її можна керувати завдяки тих бокових рулів, ну, такі крила, які випускаються, коли вона вже стартує, і вона може, ну, точніше вражати ціль. Чому це добре? Ну, це добре тому, що на такій відстані не всі засоби протиповітряної оборони можуть перехопити наш літак, який може нести, ну, який може нести це озброєння, бо там Буковський комплекс там до 70 кілометрів, тобто з такої відстані може достати тільки 300-й комплекс чи 400-й, ну, можна провести радіолокаційну розвідку, подивитись, де вони стоять, вони ж не повністю перекривають цю лінію, і атакувати такими бомбами з наших літаків. Єдине питання, чи зможуть, ну, не чи зможуть, а
для того, щоб пристосувати до наших літаків, які поки що в нас не F-16, а там сушки і міги. Ну, я думаю, що це технічне питання, яке можна вирішити. Там нема, ну, щось набагато складного, але є, ну, певна головна боль це буде. Ну, ми маємо вже досвід з ракетами ХАРМ, такі впоралися. Так, ну це да. Тобто, да. Ні, ну ХАРБ-ракети вони були адаптовані до Міг-29. Тобто вони тобто можна було одразу ставити це обладнання, щоб запускати ці ракети з Міг-29. А от чи можна цю бомбу запускати? Ну точно, що не можна, але переобладнати там, я думаю, що ми впораємося. Там я не бачу там якихось. Наш Укроборонпром працює. Мені здається, що наш ВПК здатний зробити якісь направляючі, які зможуть цю бомбу утримувати. І далі вона вже, її головне скинути з літака, далі вона вже там через GPS, через навігаційну систему, вона вже самостійно буде літіти і, ну, відносно точно, ну, не вражати цільку, куди вона буде спрямована. Тобто з ФАБами воно не сумісне? З чим? З ФАБами. З радянського виробництва бомбами, так? Ну, я думаю, що ні. Ну, це різні конструкції. Там же ж, ну, коли вироблялися ФАБи, вони не були адаптовані до стандартів НАТО ще, тому я думаю, що там нема сумісності. А от щодо ППО, розхваленої російської, вочевидь, дуже сильно переоцінені, так, літаки з такої відстані не кожен дістане, а саму бомбу взагалі наскільки складно перехопити в повітрі, враховуючи її там габарити, швидкість та інше. Чи взагалі, я от не особливо чув про практику перехоплення плануючих бомб, чесно кажучи. Можливо, просто я не чув. Ви знаєте, ну теоретично це можливо з якихось зенітно-кулеметних комплексів, там з Шилки чи з Тунгуски, чи може, ну навряд чи можна з ПЗРК стріляти, бо вона не несе теплове опромінювання. Ну, це теоретично, так. Це металева болванка по великому рахунку, яка відбиває електромагнітні хвилі, і захопити радіолокаційну станцію і спрямувати на неї ракету, яка орієнтується не по теплу, яке випромінює там ракета, яка летить, а по відбитому електромагнітній хвилі. Ну це цілком теоретично, це цілком можливо, але ви знаєте, щось я. Я переб'ю. Ми бачимо зараз на екрані демонстрацію точності власне цих бомб, що в одну автомобіль, який десь стоїть там в полі, майже без промаху, ну точніше без промаху, там майже в центр. Ні, там без промаху, тому що від того автомобіля вона нічого влучає, не влучає, так, а з такою бойовою частиною на моє може навіть трошки промахнутися, в принципі. А скажіть, будь ласка, пане гетьман, генерал повітряних сил США Джеймс Хекер вже підтвердив, що це оснащення JDM вже є в Україні, і воно вже використовується, і їх використання дозволяє вражати новий тип ціле, який був недоступний для тих озброєнь, які у нас були нам поставлені до того. Про який тип цілей йде мова, і що знищувати цим можна такого, чого ми не могли знищувати раніше? Бо якщо, наприклад, з Хаймерсом порівняти, то більш-менш схожа відстань дії. А в чому перевага цієї бомби? Ну, вона більш потужна за вагою. Це може, ми можемо знищувати цілі, які знаходяться в укріплених місцях, або вони, ну, навіть які замасковані, як там в кіно, замасковані командні пункти, якісь бункери. Тобто ця ракета, ця бомба, вона більш потужна, і вона може вразити те, що ну, намагаються, ну, навіть це не маскування, намагаються якось заховати в якісь ангари, де вони можуть зберігатися, і ну, що не може, щоб буде не по сил, не може вразити іншу зброю. Ну, це тобто тут потужність власне бойової частини теж відіграє роль, правильно? Так, там просто, да, тут справа в тому, ну, ми що бачимо, там, да, наскільки вона потужна. Ну, це дуже потужно виглядає. Так, там просто більш потужна бойова частина, яка вибухає. Тому, звісно, вона може зруйнувати щось більш-менш укріплене. Це може бути, ну, це навіть, я думаю, що можуть бути доти, які там бетонують, вважають, що там ніякої зброї не можна достати. Я думаю, що ця бомба повністю там перетвориться. Як ви вважаєте у зв'язку з цим, як використання цих бомб може вплинути на хід війни? Ну, знаєте, от ми всі з вами разом ходимо знову по одному тому ж колу. Ну, ми хочемо змінити хід війни, як розумієте, на наш бік. Я не про те, я не хотів нікого образити. Просто ми чомусь, будь-яка новітна зброя, яка нам має бути поставлена нашими союзниками,
в нас викликає таку легку ефорію. Ми віримо, що саме ця зброя щось кардинально змінить. Це було про патріоти розмова, про леопарди, про F-16, про все. Будь-яка зброя, ми чомусь думаємо, що вона... Ні, сама по собі це бомба, це дуже непогана зброя. Вона сама по собі, вона ніякої хід війни не змінить. Але вона набагато погіршить справи наших ворогів і покращить наші справи. Тобто от в комплексі Хаймерси, такі керовані бомби, все, що ми отримуємо... Врешті-решт, можете, F-16. Тобто, все, що ми отримаємо, само один якийсь вид озброєння, він не вирішує питання війни, а от все разом, такий пазл складається, і тоді, да. Тоді добре, давайте я переформулюю питання, щоб бути більш точним. Наявність в українських повітряних сил таких авіабомб, що вона змушує робити окупантів? Тобто вони тепер розуміють, що у нас є такі снаряди, достатньо потужні, дуже точні, і відповідно їм потрібно щось змінювати, принаймні там на оперативному рівні, можливо, поблизу зони бойових дій і так далі. От що їм змінювати? Це такий собі спосіб. Я розумію. Я думаю, що навряд чи вони будуть якось по-іншому маскувати чи зберігати, чи там тримати свої важку техніку, танки, чи там БТР. Я думаю, що це все ж таки стосується їхніх штабів, які відносно захищені. Я думаю, що про це йде мова, що там треба буде десь їм переміщатися ще далі від лінії зіткнення, тому що це таким чином їх можна вразити. Ну і мені все-таки здається, що якщо нам вдасться прорватися через російську лінію протиповітряної оборони, то таким чином можна нищити литовище. Оце було б дуже. Отака бомба дійсно може зруйнувати зльотну смугу, і бомбардувальники, чи ще там, може, там все, що в них літає, там не може злітніти. Я думаю, що якщо ми кажемо про Крим, то скоріше, якщо казати про Крим, точніше, то там є певні аеродроми, якщо наші літаки зможуть туди прорватися, прикриваючись там іншими засобами нашими повітряних сил, то зруйнувати аеродроми, це було б дуже непогано. Будемо сподіватися, що нам вдасться прорватися туди. У нас був Олексій Гетьман, воєнний глядач і майор запасу Збройних сил України. Дуже дякую за ваш час, пане Гетьман. Так, і ми продовжуємо. В рубриці «Воєнтех» далі будемо говорити про ще одну цікаву. Два з однією метою. Цікаву техніку, яка надійшла в розпорядження Збройних сил України. В воєнтеху сьогодні говоримо про мостоукладальники. Що це за машини, скільки їх у нас, для чого ми їх можемо використовувати і все, що з ними пов'язано далі. Отже, Україна отримує мостоукладальну техніку від Німеччини та від Сполучених Штатів Америки. Німеччина нам передає машини з назвою «Бібер», а американці передають такі ж схожі мостоукладальники на базі трохи застарілого танка, який знятий з озброєння, вже М-60, який називається AVLB. Отже, вони трохи різні, але мають дуже схоже призначення – це допомагати бойовій техніці та військам долати усілякі водні перешкоди. І як вони нам допоможуть і в яких саме діях, ми сьогодні поговоримо з Валерієм Рябих, директором з розвитку інформаційно-консалтингової компанії «Defense Express». Пане Валерію, добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Як ви вважаєте, наскільки нам потрібні оці штуки, які називаються мостоукладальниками, і для чого взагалі? Слід розуміти, що на полі бою техніка пересувається різною місцевістю і з різною ступенню прохідності. Для того, щоб наші танки і інша броньована техніка не мали сюрпризів на шляху, для того і саме застосовуються подібні засоби інженерні, як так звані танкові мостоукладальники, або англійською це Armored Vehicle Launched Bridge, міст, який запускається саме з броньованої машини. Це те ж саме, що
танковий мостоукладальник на нашу термінологію. І, звісно, що при плануванні операції, зокрема наступальної, треба враховувати багато факторів, зокрема і прохідність місцевості. І ви згадали про один із типів, скажімо так, перешкод, це водні перешкоди. Ну, слід сказати, що у випадку от подібних мостів мова може йтись про неширокі річки, але, скажімо так, на полі бою є і інші перешкоди, такі як протитанкові рови, такі як овраги, суттєві перепади місцевості і таке інше. Ну і для цього якраз використовується подібна техніка. Звісно, що от подібна техніка, вона має бути разом з бойовою у відповідному розрахунку для того, щоб забезпечувати безперешкодне пересування техніки на полі бою. І наші партнери нам допомагають отримувати саме різні типи подібних танкових мостоукладальників саме задля забезпечення бойових дій броньованої техніки на полі бою. Якщо говорити про німецьку машину Viper, оцю, яку зараз, до речі, ми бачимо на відео, в принципі, вони схожі з американською, з тим, що тут шасі від Leopard 1 на німецький, на американський шасі від танку М60А1. Знаєте, люди, як утилізувати, використати застарілу техніку? Безумовно, і причому з дуже великою користю, зу речі, до цього. Але, тим не менше, якщо говорити про німецьку і американську машину, чим вони відрізняються і чим вони схожі? Чи суттєві ці? Так, наскільки це суттєво? Ну, от, до речі, ви сказали про утилізувати застарілу техніку, але це трохи не так, тому що, щоб ми розуміли, під кожен тип техніки розробляється от подібна техніка. Тому що саме от ці мости підлаштовуються під максимальну вагу існуючої на озброєнні бронетехніки. І, зокрема, ці дві машини, зокрема Beaver, це німецької, те, що англійською Beaver, Бобер, і вона розроблялася на шасі танку Леопард і була призначена саме для пересування цих танків на полі бою для забезпечення їх дій. Зокрема, тому що вона розрахована на, скажімо так, пересування цим танковим мостом техніки вагою до 55 тонн. Та ж саме і той же міст М60 AVLB американського походження, він також розроблявся свій час для забезпечення саме танків М60 і схожої за вагою технікою, ну, скажімо так, не більше цієї маси, він може забезпечувати пропускну здатність до 60 тонн на і перекривати, скажімо так, перешкоди шириною до 18 метрів, в той час як Бівер дозволяє перекривати до 22 метрів, але за це він поплатився 5 тоннами корисної нагрузки. І слід сказати, що от вже сучасніші танки, такі як, наприклад, той же Challenger 2 або Abrams, які також нам обіцяні, дуже, скажімо так, от велика ймовірність, що в комплекті, коли постачатимуться нам, будуть мати і схожу техніку на їх базі для забезпечення їх пересування по полі бою. Ну, зокрема, от це дозволяє уніфікувати техніку і мати, скажімо так, одні ремонтні бригади для того, щоб її експлуатувати і ремонтувати. Ну і відповідно кожен з цих типів він розрахований на вагу. А ми знаємо, що чим зараз новіше покоління танків, чи тим вони мають більшу масу, а відповідно подібні масти вони мають
бути, скажімо, пристосоване до пересування по них більш важких броньованих машин. Пане Валерію, я хотів би уточнити, тобто ці, які нам передаються зараз машини, вони, ці от імпровізовані мости, назвемо їх так, вони можуть бути використані для того, щоб допомагати наявним у нас зараз танкам радянської конструкції, бо вони всі до 50 тонн. А от якщо коли до нас надійдуть леопарди другі, челенджери і абрамси, вони потребуватимуть уже більш потужних отаких от пересувних мостів. Це, до речі, пояснює, чому вони продаються саме зараз. Угу. Тому що це вперше от американські, наскільки я ознайомився з інформацією, вперше їх нам передають. Ну, я думаю, що от якраз американські танки, це вони увійшли в один з останніх пакетів допомоги. Не названа була кількість цих машин, однак я думаю, що ця кількість узгоджена з Генеральним штабом Збройних сил, і вона має забезпечити потреби Збройних сил саме для планування і проведення наступальної операції з метою повного звільнення тимчасово окупованих територій України та виходу на міжнародно визнані кордони. Так, звісно ж, коли буде ситуація розвиватися, коли в Україну надійдуть ті ж челенджери другі, вони вимагатимуть, скажімо, і мостів іншої категорії. Я так думаю, що хоча там, скажімо так, не дуже чітко було зрозуміло з питань постачання, але ті ж челенджери матимуть в комплекті також декілька мостів на базі Challenger 2, саме для забезпечення їх в діях на полі бою. А скажіть, будь ласка, якщо говорити про радянське озброєння, про, зокрема, можливо, те, яке було на служби в Україні або зараз є на службі в Росії, які є у них аналогічні або схожі просто мостоукладальники? І чи є взагалі? Чи там просто понтони оці? Я не знаю. Ну, дивіться, в нас, скажімо, в радянський час також під кожен танк розроблялись подібні укладальні, подібні, скажімо так, подібна техніка. І вона також розвивалася з розвитком потреби. Зокрема, і в українській армії є подібні мости, і вони широко використовуються, забезпечуючи пересування техніки по полі бою. І, зокрема, слід зазначити, що серед трофейної техніки, яку захисники України здобули на полі бою, обчислюються також подібні танкові механізовані танкові укладчики. Це МТУ-90, один з найсучасніших зразків російської техніки, який забезпечує пропускну здатність там механізованої техніки вагою до 50 тонн, і МТУ-72. Так що такі машини також потрапили до Збройних сил України у якості трофеїв. Сподіваємось, трофеїв буде ще більше. На цьому вам дякуємо. Це був Валерій Рябих, представник. Директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Дякуємо за ваш час. Ми сподіваємося, що дійсно ці мостоукладальники, які нам передають наші союзники, знадобляться нам і принесуть свою користь під час наступу Збройних сил України, який, сподіваємося, розпочнеться найближчим часом, а загалом то розпочнеться тоді, коли ми до цього будемо готові, так, і коли тоді, так, коли Генштаб вирішить Генштаб за можливе, за потрібне. Далі у нас рубрика «Резидент», і у ній сьогодні говоримо про важкі речі, про які, тим не менш, мусимо говорити. Днями буквально вибухнули мережі через відео, дуже важко про це говорити, через відео розстрілу українського бійця, українського героя після слів «Слава Україні». Коли зроблено було це відео, ми не знаємо. Дуже неприємно про це говорити, але це відбувається, ми розуміємо, що якщо ми навіть побачили тільки одне таке відео, це не означає, що такий випадок був один.
з одного боку, не можу нічого, якби, не сказати про те, що ми побачили. З іншого боку, чесно вам зізнаюся, я не став навіть там щось постити в соцмережах, писати якісь пости, яких я бачив дуже багато. Але це настільки... Це щось настільки глибоке і настільки... Навіть не знаю, як це описати, цю ситуацію, що... Я думаю, ми всі відчуваємо і всі розуміємо, про що це. І я думаю, що це людина, яка буде жити в легендах і буде жити вічно у серці кожного українця і у серці багатьох українських поколінь. Вічна слава цьому герою, який не став на коліна перед окупантами і який помер зі словами «Слава Україна» на своїх вустах. Далі ми говоримо з Юрієм Білоусом, це адвокат і правозахисник, про воєнні злочини росіян, яких дійсно вже дуже багато. Генеральна прокуратура нарахувала таких понад 70 тисяч станом на сьогоднішній день. Як триває їх розслідування, чи дійсно реально притягнути до відповідальності не політичну еліту, там, яка ухвалює якісь рішення, а реально російських воєнних, які ці злочини безпосередньо здійснює. З паном Юрієм про це і хочемо поговорити. Але спочатку... еліту я теж вважаю, треба притягувати. Треба всіх, безумовно, але їх дуже багато, цих всіх. Спочатку про це відео, на якому розстрілюють беззахисну людину. Юрію, як можна з точки зору міжнародного права, яке регулює поводження, зокрема, з полоненими, кваліфікувати те, що ми побачили, на вашу думку? Вітаю вас, студія. Розстріл нашого українського солдата можна кваліфікувати конкретно і однозначно. Це воєнний злочин. Тому що людина, яку розстріляно, наш солдат, він був беззбройним, він знаходився в обстановці, в якій жодної загрози для російських солдат не ніс, він не намагався кудись тікати, він не діставав там, наприклад, я не знаю, гранату чи пістолет з карману, тобто він не вчиняв будь-яких дій, про які можна було б говорити, як такі, що нібито говорять про те, що він вже не хоче здаватися, що він буде намагатися продовжувати бій. Тому цю людину, нашого українського солдата, не можна було чіпати, звісно, не можна було розстрілювати. Це воєнний злочин. У нас є відповідна стаття в Кримінальному кодексі, і за це у нас передбачено максимальне покарання – довічне позбавлення волі. І коли ви ставите питання, чи можемо ми притягнути таких звичайних солдат, зазвичай ставлять питання таке, що от ми звичайних солдат можемо притягнути, а чи можемо ми притягнути там представників еліти військової та політичної? Ми можемо зробити і одне, і інше, притягати як найвищеполітичне військове керівництво Росії і Білорусі також, так і звичайних солдатів та командирів різних ланок. І за цей злочин, безумовно, повинні нести відповідальність за розстріл нашого українського солдата тоді, коли він знаходиться під владою солдатів армії Російської Федерації, повинні нести відповідальність ті люди, які цей розстріл вчинили. Якщо ви спитаєте, чи можна їх знайти, ми не бачимо відео, там, скоріш за все, там метадані було знищено, ми не зможемо подивитися, там, коли, в яку це дату було, ми не можемо там на цьому відео прив'язати до якогось конкретного місця, тому що, ну, там, ну, нічого немає фактично, так, такий звичайний клаптик, там, якоїсь лісу чи посадки, то, знову ж таки, це зробили люди, а будь-яку людину в сьогоднішньому світі знайти можна. Більше того, з відео цього ми розуміємо, що там не одна людина, а як мінімум двоє, тому що вогонь ведеться, ну, точно з двох сторін. Одна з людей, російських солдат, він говорить щось, він говорить слова, тобто ми чуємо його голос. І голос, є сьогодні програми, за якими голос можна ідентифікувати і верифікувати, кому належить цей голос, і звірити цей голос голосом тієї людини, наприклад, яка буде знаходитися в нас в полоні, чи буде знаходитися в нас під слідством, як потенційний воєнний злочинець. І я думаю, не менше важливим є той факт, що росіяни, вони ж дуже люблять вихвалятися ось такими найганебнішими вчинками, ось вся ця ідеологія російського світу, як його називають, і ідеологія насилля один до одного, ідеологія насилля поза межами збройного конфлікту, в сім'ї, на вулиці, у школі, в університетах, в компаніях, насилля проти жінок, насилля проти один одного, вона передбачає, що той, хто здійснює насилля,
хто є сильним в цьому розумінні, той є нібито таким, який має владу, є таким, хто є впливовим. Тому я впевнений, що ті люди, які зробили цей розстріл нашого солдата, що вони точно свій рот на замку не тримали. Пане Юрію, про цей розстріл знають інші люди. Ось що важливо. Тому ми можемо цих людей знайти. Я все це вів саме до цього. Ми знаємо прецеденти, коли вже і засуджені є російські солдати, які скоїли воєнні злочини в Україні, і підозри оголошені тим, кого, здавалося б, неможливо знайти. А в мене таке запитання. Ми, вочевидь, можемо розуміти, що безпосередні командири цих, з дозволу сказати, людей, які вчинили цей злочин, вони, можливо, не давали прямого наказу зробити це, але в який спосіб толерували і створили умови для того, щоб ці люди безкарно вбили беззбройного полоненого, ще й знімаючи це на камеру, вочевидь, для того, щоб потім вихвалятися. От їх якось можна притягнути до відповідальності? Да, командирів російських солдат, які толерують вчинення воєнних злочинів росіян, їх підлеглих в Україні, можна притягати до відповідальності, тому що якщо ці командири навіть не віддавали наказ, там, піди вбий когось, але вони бачать і розуміють, що їхні солдати вчиняють такі злочини і нічого не роблять для того, щоб ці злочини не відбувалися, і після вчинення злочину не повідомляють відповідні органи про те, що ця людина вчинила воєнний злочин, тобто вбила військовополоненого, чи вбила людину, яка здається в полон, чи просто пограбувала звичайну цивільну людину і вбила цивільного чоловіка чи жінку, командир несе за це відповідальність. І ось всі ці питання про, а це був наказ, а це не був наказ, а я знав, а я не знав. Все це дуже припинено, ну, не будемо казати припинено, але після Другої світової війни, після Нюрнберзького трибуналу, вироблені Нюрнберзькі принципи міжнародного права, за якими ось так от просто сховати кінці в воду, так тут не вийде. І якщо цей командир тих конкретних солдатів, які розстріляли нашого українського воїна, якщо він знав, або бачив, або віддавав такий наказ, у всіх цих випадках його можна притягати до відповідальності. Скажіть, будь ласка, я нагадаю, ми бачимо на фото тих російських солдатів, які були засуджені очно або заочно українськими судами за скоєння воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Але ми розуміємо, що злочинців реальних набагато більше, ніж станом на зараз вдалося принаймні вже засудити, але зрозуміло, що через цей об'єм, через їхню кількість і процеси ці будуть тривати, мабуть, десятиліттями. Хочу ще вас поцікавитись, пане Білус. Наскільки мені відомо, ви займаєтесь питанням воєнних злочинів безпосередньо в своїй професійній діяльності, тобто ви займаєтеся збором даних про ті інциденти, які мали місце. Скажіть, будь ласка, щодо військових, з якими справами ви, можливо, стикалися, з найбільш кричущими, які вас шокували і які вас вразили? Ну, ми пам'ятаємо всі ці братні могили в Бучі, ми пам'ятаємо фактичну страту звірячу військовополонених в Оленівці, ну, і інші випадки. Ми пам'ятаємо, як військовому геніталії відрізали. Да, насправді про Бучу це стало широко відомо пізніше, але я особисто знав, що на вулицях Бучі лежать трупи розстріляних місцевих мирних людей, ну, ще десь 6 березня. От, тому що приходили люди, в тому числі українські військові, які ну, після бою залишилися в Ворзелі, потім кілька днів виходили через Бучу в цивільному одязі, і вони в подробицях ось про це все розповідали. От за цими прецедентами, можливо, іншими, наскільки вдало триває розслідування? Ну, треба розуміти, що у нас злочинів зареєстровано більше 70 тисяч. І тому просто фізично розслідувати усі ці злочини належним чином, а це кримінальна справа. І доведення індивідуальної вини, тобто доведення відповідальності конкретної людини, тут планка є, вона є високою. І попри те, що нам хочеться, щоб все це відбулося за тиждень, за два, за місяць, і вже там тисячі процесів відбувалися, це неможливо з огляду на те, що нам всім потрібен ресурс. І він потрібен Службі безпеки України, він потрібен прокурорам, він потрібен суддям. Ну, а в першу чергу він потрібен тим, хто проводить слідство, хто розслідує ці злочини. І кожна конкретна справа, тут я скажу як юрист, тому що ми всі юристи, і слідчі, і прокурори, і СБУшники, у нас різні там далі професії. А скажу як юрист, це
що це дуже великий об'єм роботи. Проте з того, що я бачу, тому що всі мої матеріали, які я збираю, працюючи з людьми, які стали жертвами, свідками воєнних злочинів, я направляю відповідно слідчі органи. І повірте, наша система працює, є мета знаходити росіян, доводити їхню провину, висувати підозри, висувати обвинувачення, оголошувати підозри, висувати обвинувачення, знаходити їх і судити їх. Є так, ось політична воля на все це є, і там, що я бачу, то робота в цьому напрямку ведеться. Кожен з нас може в цій роботі допомогти, тому що в кожній конкретній справі слід доводити вину конкретного російського солдата, конкретного російського там командира, групи російських солдатів. Для цього їх потрібно впізнати, для цього потрібно довести те, що відбулося, як відбулося, при яких обставинах, які докази, можливо, можна ще знайти, хто може був свідком. Тому важливо, щоб кожен з нас, той, хто має будь-яку інформацію, яка може навіть на перший погляд здаватися, ну, не дуже важливою, ну, начебто я щось бачив, начебто, ну, це, мабуть, немає такої ваги необхідної, це не так важливо, як знає хтось інший. Ні, повірте, це не так, і навіть найменші дрібниці можуть бути тим ключиком, який от відкриє двері для того, що більша кількість російських солдат буде сидіти на лаві підсудних. І от тому я хочу звернутися, зокрема, можливо, до когось з наших глядачів, хто щось знає про воєнні злочини росіян, але з якихось причин цього не розповідає, тому що вважає, що це щось незначуще. І без мене це зроблять. Так, і це якби очевидно, це всі мають знати і так далі. Це не так може бути, і можливо, це ваше якесь мінімальне знання, це єдиний пазл, от його не вистачає слідчим для того, аби скласти цілу картину того, що відбулося в тому чи іншому місці з тими чи іншими людьми, тому, будь ласка, не нехтуйте цим. Дійсно, ваші свідчення, ваша інформація про воєнні злочини росіян може стати вирішальною, навіть якщо вам вона здається максимально незначущою. Зв'язіться з правоохоронними органами, якщо щось знаєте, і повідомте їм обов'язково про це. Хочу поговорити ще щодо притягнення росіян за російські, за військові воєнні злочини. Минулого тижня, минулими вихідними у Львові відбулася конференція United for Justice, яку я проводив, до речі, тому я чув, в принципі, багато дискусій. Всі дискусії чув, так чи інакше. І в мене склалося враження, що дійсно було потужне представництво. Був генеральний прокурор США, купу політиків, президентка Європарламенту і так далі. Купа адвокатів, зокрема там британських, нідерландських, американських і так далі. І вони приїжджали, дискутували з приводу того, як росіян притягнути за різні категорії воєнних злочинів до відповідальності. У мене склалося враження, що це була, як знаєте, така от організаційна зустріч. Тобто всі зібралися для того, аби узгодити позиції. Всі проговорили, що вони згодні з тим, що росіян потрібно притягувати за воєнні злочини. І всі домовилися працювати у цьому напрямку. Але конкретики, як такої, ми не почули. Хоча б проводилось кілька двосторонніх зустрічей. І генпрокурор на цьому наголошував, що були важливі результати за підсумками зустрічей і так далі. Але як ви вважаєте, наскільки далеко ми сьогодні від створення міжнародного трибуналу або якогось гібридного, про який також дискутую, що навіть з цим питанням не визначились, сьогодні у зв'язку з тим, що от ще от тільки на такому, по суті, я б сказав, узгоджуючому якомусь етапі перебуває це питання, і далеко не всі країни насправді мають якусь сформовану позицію з цього приводу і вже готові до активних дій. Я думаю, що по спецтрибуналу ми знаходимося на правильному шляху, тому що, дивіться, якщо нам дивитися на рік тому, що відбувалося 8 березня 2022 року, і де ми знаходимося зараз, ну, це абсолютно різні світи. Нас сьогодні підтримує станом на декілька днів тому вже 29 країн є в так званій коаліції за створення спеціального трибуналу за злочин агресії. Так важливо для глядачів сказати, що ми зараз говоримо про спеціальний трибунал, на якому будуть судити Володимира Путіна, його найближче оточення, тобто 10-20 чоловік, які відповідальні за планування, підготовку, початок і ведення агресивної війни проти нашої держави. Ось для цього потрібно створити спеціальний трибунал. Сьогодні країн вже 29. Я так розумію, що зараз пріоритетний шлях – це вирішити завдання створення спецтрибуналу через резолюцію Генеральної асамблеї ООН, в подальшому підписання договору між ООН та нашою державою, на підставі якого буде створено спеціальний трибунал. Ми рухаємося до цього, тому що ще там місяць-півтора тому була 21 країна, сьогодні 29.
Проте варто розуміти, що нам потрібно більше і більше кількість країн, які підтримують створення цього трибуналу. Тому що цей трибунал повинен мати статус міжнародного. Міжнародний цей статус для нього потрібен для того, щоб можливо було судити Путіна, можливо було судити того ж таки Патрушева, Патрієнко, Наришкіна. А як ви вважаєте, вибачте, що вас прориваю, так багато часу лишається, як ви вважаєте, чи важливо для цього трибуналу, щоб його визнали, скажімо так, у всіх частинах світу? І на півдні, і мені на здається, сході? Там, напевно, якась процедура з ООН, чи з Радою безпеки. Я просто чому я питаю? Тому що на цій конференції я очікував почути також голоси іншої частини світу, окрім західної, але їх там, на жаль, не лунало. І наскільки важливий цей фактор в контексті створення там чи не створення майбутнього трибуналу? Ну от я саме про це і казав. Для чого нам потрібен статус його як міжнародного? Для того, щоб нівелювати імунітети політичного військового керівництва, оці президент, міністр закордонних справ. Нам потрібно їх нівелювати, для цього потрібен цей спецтрибунал зі статусом міжнародного. Не трибуналу Східної Європи, який визнає 5 країн, а статус міжнародного. І тут ми не можемо сказати, що нам потрібна якась конкретна цифра цих держав. Так, на мою думку, нам потрібно, щоб визначилися різні куточки світу, для того, щоб спеціальний трибунал за злочин агресії, на якому будуть судити Володимира Путіна, був легітимним волевиявленням міжнародної спільноти. Це ж те, про що я питаю. Голосів західних країн для цього, лише західних країн, достатньо? Чи треба розширювати географію? Ну, або, кажучи більш конкретно, кількість якась потрібна, чи представництво континентів, чи що саме? Для того, щоб він став міжнародним. Я думаю, що нам потрібно представництво континентів, так. Нам потрібно якомога більш його географічне представництво. Тому що є думки, що 60 – це замало, 70-75 країн – це буде замало. Тому що все ж таки, ви правильно зазначаєте, що це все ж таки більше про західний світ так званий. І тому на майбутнє треба розуміти, що цей трибунал – це прецедент на майбутнє. І є побоювання про те, що якщо його створити без представництва всього світу, то це буде в подальшому проблемою і буде місцем для спекулювання інших країн щодо самої легітимності цього трибуналу. І буде можливістю для когось таки знову ж сказати, а ми, знаєте, ви на Заході, а ми, умовно, на Сході, зараз створимо ось такий трибунал. І будемо судити вже вас без вашого відома. Тому ось це представництво, те, що світова спільнота скаже, так, ми за створення спецтрибуналу. Але, звісно, це не треба доводити, і ніхто не буде доводити до якихось парадоксальних історій про те, що всі країни ООН повинні його підтримати. Ні, всі країни ООН, 194, нам не потрібні для цього. Але ось, щоб представити різні куточки світу, це важливо насправді, так. Дякуємо вам дуже. Юрій Білорус, адвокат, правозахисник, був з нами на прямому відеозв'язку. Говорили про покарання воєнних злочинців, яке, на думку пана Білоруса, точно буде, про те, що багато роботи попереду. Так, зважаючи на те, скільки роботи, 70 тисяч зареєстрованих злочинів, ми розуміємо, що кожен треба розслідувати. Це ще ми не заходили в Маріуполь, інші міста. Так, тобто я думаю, що їх буде набагато більше, це не рахуючи самого злочину агресії, за який будуть судити Путіна та його поплічників. До речі, от в мене ще була з цієї конференції цікава історія, їхав в потязі назад. І там був потяг, в якому було дуже багато людей з цієї конференції. Це інтерсіті львівський. Мені здалося, що навіть спеціально так склали розклад, щоб закінчилась конференція, і всі встигли на потяг. Але не суть. І я розмовляв з представницею, довго ми говорили, годину-дві, з представницею швейцарського посольства в Україні. І про все говорили, що пов'язано з конференцією. Вони теж погоджувалися, що треба більше представників інших частин світу до цього процесу приваблювати. І ми говорили про те, чи вірить вона в те, що Путіна можуть притягнути до відповідальності. Ну, конкретно Путіна. Цікаве питання. Так. Конкретно Путіна. Ми розуміємо, що треба, але як? Але як? Я кажу, що в мене є не те, що скепсис, але поки не розуміння того, як це буде. Вона каже, у мене є чудове розуміння. Просто от чудове, що в якийсь момент складуться так обставини, що російські політичні еліти зберуться і скажуть, ось вам Путін, ось дайте вам спокій нам.
забирайте так, ми вам його запаковуємо і відправляємо, робіть з ним, що хочете, а з нами давайте будемо тепер якось там домовлятися або шукати якісь шляхи якоїсь взаємодії. І вона вважає, що повісити все на Путіна, засудити його до смертної кари, там, можливо, чи я не знаю до чого. Це цілком імовірний сценарій, який цілком може бути. Це я до того, що не треба прям так скептично зараз приймати той факт, що Путін опиниться в суді. Зрештою, там той же Мілошевич, я думаю, ніколи не думав так, що він опиниться на лаві підсудних, або там Піночет чи інші діячі. Він не планував опинитися в якомусь підземному колодязі, звідки його видолубали і спровадили на суд. Так що може бути все, що завгодно, і набагато більше, ніж нам станом на зараз здається. Точно ми знаємо, що наступна лінія фронту буде, і проведуть її Саша та Костянтин Лінчевський, а ця лінія фронту завершена. Дякую, що ви її дивилися. Вірте в ЗСУ, але ще що, що ще важливіше, допомагайте нашим Збройним силам, і перемога обов'язково буде. А я нагадаю, що це був спільний проект телеканалу «Ми Україна» та «Військове телебачення України». Підписуйтеся на наші YouTube-канали. Всього найкращого. До зустрічі.